Журналісти, письменники, мистецтвознавці та архітектори зібралися в покинутому приміщенні кінотеатру імені Миколайчука із однією ціллю – вдихнути нове життя та черговий раз відродити в чернівчан пам'ять про знаного актора. Відповідальність за складову інтер'єру взяли на себе студенти архітектурного вузу, на креативність та свіжий погляд яких мають надію організатори. В майбутньому ми якби намагаємося, ми студенти просто намагаємося дати якусь ідею, зробити всього. Київський культурний центр, якби кіномистець, ну, зберегти тут, ну, кінозал цей і дати, якби, вдихнути нове життя в цей кінозал. Також зберегти, якби, пам'ять про нашого земляка Івана Миколайчука, бо він був визначною такою персоною, він був прекрасним актором, режисером, сценаристом. Ну, це була людина, яка дійсно гідна вшанування. Інвесторів, зацікавлених у проєкті, поки що дуже мало, але організатори просять архітекторів не обмежувати себе фінансовими рамками і давати волю уяві. Викладач кафедри архітектури Руслан Юрійчук вважає, що кінотеатр потрібно зберегти, як складову для початку розвитку українського кіно. Наряду із ним створити в одній будівлі виставкову залу та мистецький центр, адже розміри приміщення це дозволяють. Слава Богу, що на кінець-то ми дійшли до того, що суспільство розуміє, що потрібно відновлювати такі речі, які ми маємо, тому що насправді кінотеатр – це один із невеликих частинок нашої спадщини, і він був один тільки спроєктований як кінотеатр по всім нормам, тому у нас є що відновлювати. Зараз кінотеатр представляє собою порожнє приміщення із сміттям та зламаною кіноапаратурою, що буде слугувати плацдармом для втілення мрій молодих архітекторів. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».